На Миколаївщині продовжують підраховувати протоколи із голосами. Шквальний вітер та пониження температури. Синоптики прогнозують погіршення погоди в місті та області. Добрий день! На годиннику 13.30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Станом на 13.00 у Центральній виборчій комісії продовжується підрахунок результатів президентських виборів. Усього оброблено 98,8% протоколів. Лідирує Володимир Зеленський із результатом 30,23 голосів. На другому місці Петро Порошенко – 15,91%. Третя – Юлія Тимошенко – 13,39%. Загалом в Миколаївській області опрацьовано 98,59% протоколів. За кількістю голосів на Миколаївщині лідирує Володимир Зеленський – 40,66%. На Миколаївщині голоси повністю підраховані на 128, 130 та 131 територіальних виборчих округах. Решта обласних виборчих комісій продовжують обробку виборчих бюлетенів та підрахунок голосів за кандидатів у президенти України. На 127-му територіальному округу 125 виборчих дільниць. Станом на 10-ту годину обробили 96% бюлетенів. Ми від всіх прийняли, але 6 дільниць уточнюючи протоколи повинні надати, бо там були десь не критичні такі помилки, але вони були, їх треба виправити. І одна комісія у нас підлягає перерахунку голоси, тому сьогодні це буде здійснюватись. Загальна кількість людей, які проголосували на території цього округу – 82 966 осіб. В процентному співвідношенні за кандидатів, якщо брати першу п'ятірку, то Зеленський Володимир Олександрович по нашому округу набрав 41,10%, Бойко Юрій Анатолійович – 19,09%, Порошенко Петро Олексійович – 10%. 10,18%, Тимошенко Юлія Володимирівна 7,8%, і Вілкул закриває цю п'ятірку 7,13%. На 129-му територіальному округу станом на 10.00 оброблено 90,56% протоколів. Своєї черги очікують представники 10 дільниць. Всього 141 тисяча виборчих бюлетенів було виготовлено. Кількість виборців, що взяли участь у голосуванні – 74 771 особа. На першому місці у нас Зеленський Володимир Олександрович, у нього 41,21%. На другому місці Бойко – 18,65%. Далі йде Порошенко – 10,67%. Тимошенко Юлія Володимирівна – 8,01%. На 128-му територіальному округу інформацію нам не надали. Всі дані у голови комісії, якого не було на місці. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Від сьогодні протягом 3 днів на Миколаївщині очікується похолодання. Про це розповів Роман Мурмило, провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології. Завдяки вторгненню холодної повітряної маси таких температур ми вже не очікуємо. Нічні температури найближчим часом буде нижче нуля, в області навіть до 6 морозу, а в Миколаєві 0,2 морозу. Денні температури становитимуть 9-14 градусів тепла. Сьогодні наразі 8-9 градусів тепла, вище може не буде. Наступні 2 дні 9-14. Надалі відбудеться поступове підвищення температури. І вже 6-7 числа на Благовіщення, там буде вже до 20 градусів тепла. Тобто ці дні будуть самі холодні. І це, от, як ви бачите, супроводжується поривчастим холодним вітром. І сьогодні дуже посушлива погода. Відносна вологість дуже низька. Тобто ми спостерігаємо так звану повітряну посуху. При такої швидкості вітру і такій низькій вологі, це не небезпечне явище, тому що завтра вже воно припиниться.
На сьогодні відомо про 12 людей, яких покусав собака, заражений сказом. Всі люди отримали медичну допомогу. Територія, де виловили хвору тварину, та кілька кварталів навколо з 28 березня входять до карантинної зони. Про це вчора повідомили заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець та директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. В лікарнях міста і області є. В лікарнях міста та області є необхідні вакцини, є необхідні препарати проти сказу. Комісією прийнято рішення, нами позначена зона карантину. ДКП захисту тварин буде посилено працювати. Воно вже працює в цій зоні, проводить відлов тварин та розміщує їх у вольєрах у нас на КП. За собаками, які відловлені, вестиметься спостереження. Якщо підтвердиться, що у тварин сказ, звісно, нам нічого не залишається, як приспати їх та кремувати. Якщо не підтвердиться, їх буде провакциновано, їх стерилізують та, скоріш за все, випустять. 28-го після обіду і в п'ятницю. 28 після обіду та в п'ятницю відловили 7 тварин, тих, які безпосередньо контактували з хворим собакою. Працівники водоканалу показали цих тварин. Там кілька цуценят і білий кобель. На сьогодні звідти забрали 27 тварин. Ну, я думаю, там до 40 собак точно буде. Я переговорив з головними лікарями двох лікарень, директорами двох шкіл, спортивного комплексу. Всіх попередив, щоб були пильними, уникали контакту з тваринами, щоб персонал-відвідувачі уникали контактів з будь-якими тваринами. Нагадаємо, 28 березня до комунального підприємства «Центр захисту тварин» надійшло звернення, що на вулиці Театральній в обласному центрі собака покусав кількох людей. Тварину за 40 хвилин після повідомлення відловили та помістили на карантин до комунального підприємства. Вночі собака помер, а наступного дня лабораторні аналізи показали – у тварини сказ. Напередодні, за свідченням працівників відділення водоканалу, на їх території цей собака побився з іншими тваринами. У них також підозрюють хворобу. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» втратив можливість вийти у півфінал Суперліги «Парі-матч». Вчора у столиці «Київбаскет» обіграв миколаївців. Рахунок на 14-й секунді гри відкрив гравець баскетбольного клубу «Миколаїв» Кіт Омоера. Та кияни одразу ж зрівняли рахунок. Перша чверть зустрічі завершилась із рахунком 20-21 на користь миколаївців. Та активізувавшись за результатами матчу, кияни фінішували із рахунком 83-73. «Київбаскет» – третя команда, що входить до 1/2 плей-офф Суперліги «Парі-матч» після «Хіміка» та «Запоріжжя». І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Залишайтеся з нами.